У поточному чемпіонаті команди вже зустрічались у третьому турі. Наприкінці вересня дружина Івана Фучеджі, вона у чорній формі, тоді не знала проблеми з запоріжцями. Лише наприкінці зустрічі, давши можливість опонентам скоротити суттєве відставання у рахунку, у підсумку розрив склав 5 м'ячів – 38-33 на користь Донбасу. Нині правонаступники ЗТРу підійшли до гри у більш згуртованому настрої. Та дві третини зустрічі тримали. Мали інтригу. Ми показали, що в принципі якийсь відрізок часу не можемо боротися. Ми показали, що деякий відрізок часу ми можемо боротись нормально і показувати гідну гру. Двічі по ходу матчу гравці Донбасу робили гандикап у результаті у 4 м'ячі, але потім господарі нівелювали відставання. Востаннє це вдалося зробити у середині другої половини матчу, коли на табло спортивного комплексу ЗТР був рівний рахунок 22-22. Правий крайній академії гандболу Данила Глуша каже, що на фінішний ривок у господарів не вистачило сил. До речі, Данило став кращим у складі своєї команди, маючи на рахунку 10 забитих м'ячів. Видно, що Донбас як-то поопитніше. Видно, що Донбас все ж таки команда більш досвідчена, плюс у них рівноцінні заміни та більш укомплектований склад. А ми практично весь матч одним складом грали. Отже, наприкінці і у нападі не вдавалося діяти продуктивно. У захисті нас усюди притискали. За решту часу, що залишилось до фінального свистка, Донбас зумів забити 11 голів. Академія гандболу відзначилась лише 2 влучними китками. У підсумку 24-33 на користь срібного призера минулого сезону. Ребята з Академії гандболу хорошо настроїлися. Спасибі їм за гру. Хлопці з Академії гандболу гідно налаштувались. Спасибі їм за гру, що дали нам такий бій. Нам зараз якраз потрібні такі зустрічі, коли треба відчувати напруження. Сьогодні дійсно довелося грати на повну силу та переключатись психологічно. Найближчої п'ятниці віце-чемпіон України у Запоріжжі стартуватиме на міжнародній арені. У третьому раунді розіграшу Європейського кубку Донбас прийматиме турецький колектив «Анталія Спор». Гру заплановано провести у палаці спорту «Запоріж-Алюмінбуд». Я смотрел один матч, вони, правда, вдома програли. Я дивився один матч, вони, щоправда, вдома програли. Але в цілому нам потрібно з ними грати відповідально. Це не еліта європейського гандболу, але турецький клуб із амбіціями. Два сезони тому виграв срібло національного чемпіонату, а в останньому сезоні фінішував четвертим. Після 9 зіграних турів Донбас, як і раніше, обіймає другий рядок табеля про ранги, пропустивши вперед лише запорізький мотор. У дружини В'ячеслава Дідушенка – 6 позиція. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.